Доброго дня. Добрий. Добрий. Дуже радий. Здачі, вітаю. Хто тут посміхається? Лесь, привіт. Привіт. Ти волонтер? Розкажіть, будь ласка, ви волонтерите зараз? Так. Що робите? От що зараз в волонтерському центрі відбувається? Яка у вас робота? Зараз попит великий на сітки. Тому ми кожного дня, окрім неділі, плітаємо сітки. Прям з малим на руках цілий день? Ні, ми його випускаємо, він повзає на підлозі. Він у нас вільна людина. Ми ж в вільній країні живемо. Правильно. Пікнічку поїмо. Ой, я попочаюся. Дуже радий бачити, ти мене пізвала, ти що ти молодець. Дуже дякую за зустріч, за вашу роботу. Мої шанування. Вітаю вас. Я до вас приїхав не один, я приїхав з всією нашою командою і з Павлом Ковалем. Павло Коваль – це депутат Європарламенту, який очолював групу взаємодії з Верховною Радою України, був головний в Європарламенті по співпраці з Україною, а зараз в польському сеймі є одним із лідерів, який забезпечує взаємодію з Україною. І коли він дізнався, що ми плануємо їхати на Схід, він сказав, що це було б дуже добре, якби він на власні очі, перед тим, як інформувати Європу, що саме відбувається, відчув би той дух нашої команди. Я сказав, що краще Краматорська, ти цей дух не знайдеш, а в Краматорську, в нашому волонтерському центрі. Пане президенте, якщо можна питання до пана гостя, пана Павла. Скажіть, будь ласка, звідки у польського народу таке натхнення допомагати Україні? Це вам дуже подякувати, бо ще життя вірю Поляків патрі на вас, Полки і Поляці патрі на вас. І są wam wdzięczni, bo my Polacy rozumiemy, że walczycie także za nas, za naszą wolność. Po prostu my to rozumiemy, może lepiej rozumiemy niż inni. Po drugie, chciałbym wam obiecać, że nasze drzwi zawsze będą dla was otwarte. Dla waszych bliskich, dla waszych rodzin i dla was, jak się zmęczycie i chcecie odetchnąć od wojny. A po trzecie, no teraz widać najlepiej, że jest to, co nas łączy. Łączy nas to, że kochamy wolność, że chcemy, żeby światem rządziło prawo i uczciwe zasady i że potrafimy powiedzieć, potrafimy się ująć za słabszymi i nie pozwolimy Putinowi, żeby on rządził. Bardzo wam za to dziękuję i myślę, że to, co mówię, niewielu Polaków tu może dotrzeć do Krematorska. Myślę, że mogę to powiedzieć w imieniu wielu po prostu Polaków, nie polityków, nie ludzi publicznych, tylko milionów Polek i Polaków, którzy z całego serca dali swój dom, dali swoje jedzenie, podzielili się. Pawło też wczoraj był w Buci, w Gostomeli, w Worzeli, w Radzianki. No, było szokujące, naprawdę też. My dużo cieszymy się robotą Крематорського волонтерського центру. Щоб ти знав, це найдефіцитніший на фронті товар, бо його ніде не продають. От його можна тільки добровольцями виготовити. Три в'яжуть по-різному, ми свої стачки завжди знаємо. У нас чого? У нас буває отак сіточка і отак квадратик маленький, по-іншому пов'язаний. Що вас тримає? Та хочеться перемоги. Хочеться, щоб хлопці залишили живими. Щоб діти не гинули.
щоб обстрілів не було, щоб не прийшлося домівок втікати. А вірите в перемогу? Так. Коли мою підлічку вже, да, обсмоктав, можна і посміхнутись. Да?